ласка, візьміть. Так, кричайте. Тож тепер, відповідно до законодавства України, я командир 128-го батальйону територіальної оборони міста Києва, офіційно реєструю ваш шлюб і оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати одне одного та скріпити стосунки поцілунком. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Ще нам, браття українці, усміхнеться, згинуть наші вороги. Ну, зараз потрібно ще багато квітів. Хлопці, хлопці! У чоловіка питаю дозволу поцілувати. Можна? Та ви вже цілували. Вже цілували. Ще разом поцілувати.